Почали пленарне засідання з традиційної розминки. Депутати озвучили більше десятка запитів та звернень. Зокрема, щодо грейдерування доріг, встановлення світлофора в районі 6-ї школи, вартості медичних оглядів та методики додаткових нарахувань, що здійснює теплокомуненерго. Ми відповідну комісію при житлово-комунальному господарстві для того, щоб іще раз було перевірено методика нарахування, але в багатьох випадках, коли ми перевіряємо, то вона не відповідає, тому що уряд затвердився. Тому я, як міський голова, можу тільки підтримати ініціативу звернення депутатського залу депутатів до уряду України. У цьому році в місті відновлять капітальний ремонт доріг, тож під час перегляду бюджету передбачили кошти на актуалізацію відповідних проєктів. Ми вже маємо сигнал, що можемо ввести в наш бюджет 30 мільйонів коштів дорожнього фонду. Ось по факту отримання цих коштів ми зможемо своїми міськими коштами дофінансувати ці проекти для того, якомога більше із цього пакету доріг було реалізовано. Кошти передбачили і на оновлення проєктів санації мультипрофільного ліцею та ліцею номер 17, а також благоустрою вулиці Гетьмана Мазепи, що є частиною траси М-30. Під час сесії також заслухали інформацію щодо звітів депутатів ради та старост, переглянули положення про управління соцзахисту у зв'язку з реформуванням та збільшили кількість адмінпослуг, що надає міський ЦНАП «Центр Дія». Євгенія Ніколаєва, Ростислав Найденко, телевізійні новини, CBN.